І от номер картки, ми їздимо по людям, люди платять за вирішення проблеми, ми збираємо на дрон, на передовик ігор, там бомбить орків. То що, в чому проблема у вас? Поки що ставте лайки авансом, по-любому. Трещить посередині, бач, хата. Трещить? Нормальна тема, трещить, значить жива, ні? Пояса нема, бач, балки стоять прямо на перекриття, просто на цьому. Що? Зробити пояс, якби і кришу поміняти. Зараз будемо рішати, що вона трещить, що вона хоче. Куди вона біжить? Що їй треба? Фундамент ви перевіряли, так? Да? В чому, так. Да. Ага. В фундаменті питання чи ні? Зараз побачимо. Отут, але я його зарив. І що, глибина велика там є? Цю сторону треба трошки підняти до того уровня вже, щоб стеля була однакова на тій кімнаті, в цій кімнаті. І тут... Якби ми думали, що це. Яка історія у людей. А сирості нема в хаті? Ну сирості є з тої сторони, там де я казав. Той угол. Ага, зараз будемо думати. Кажу, нічого так хата, зайшов, бань. Ти маєш. Всередині, ну, зараз подивимося, може нам треба зняти кришу, замінити пояс по кругу і тако. А це наружності, наче там ще кімната є? Там кімната. Да, і от стягнути, бо тому що знаружі стягнули, а от тут от ми можемо ще поясок сюди дати. І вже буде. А тут плитка не відвалюється? Та ні, плитка тримається. Прикольно. Особливо тут прикольно. Тут ця тріщина в цій пішла. Тут якісь двері були, мабуть. Так, да, тут була друга кімната і вони. Тут є сирість. Ага. Дивіться, це ціна всередині хати. Тобто вона не промерзає точно, ця частина. То це підсос знизу йде. Значить, нам треба шукати причину знаружі у водах. От я там бачу проблему, там бачу проблему. Мені кажеться, що то підлога там просіла. Я правильно думаю? Бо воно тут щось якась проблема, щось тут недобре, з підлогою, і да, тут щось є. Оце от, давайте будемо знаружі шукати, возможно, возможні. А давно ви оця трещина тут? Є вже роки 2-3. Угу. Нагадую, от номер картки, ми їздимо по людям. Люди платять за вирішення проблеми, ми збираємо на дрон, на передову, на дрон, на Mavic. Ігор там бомбить орків, присилає фотки, каже, що відос, як буде відос, який зможе зберігти, покажемо, куди йдуть ваші людські гроші. І таким, так що долучайтесь до збору, так що допомагаємо армії, допомагаємо всіх, хто працює. Ну, Степан, ідіть сюди, от ви розкопали і довбанули. Ну от подивіться, ви бачите, це ж мокре. Це взагалі якийсь камінь, по-моєму, річковий, чи що це? Бут. Це бутовий фундамент. Тобто хата стоїть у воді. Не бачиш. Так само і тут от виділяється якась волога. Угу, рубероїд є. Може він просто потріскався і почав пускати, десь сирість пішла. Але цей вугол сиріє, отут сиріє сильно. Оця відмостка відходила, це означає, що водичка замерзає, піднімається, опускається, і мосточка відходить. Тут складна ситуація. Розкажіть, значить, в 14-му заїхала, зробили ремонт, і в 16-му почало це тріщати все, так? Да? Оце що за яма, скажіть, будь ласка, оце що? Це каналізація. Воно просіло. Це, тобто, що перша була. І від цієї каналізації ми повели на ту біжу. Повели, тобто сюди зливається, чи там труба доточена? Труба, якби, так. Да. Знаєте, що я можу думати? От ви зробили ремонт, зробили ванну, туалет, чи вона була до того? Ні, зробили. Не було. І після того почало тріщати, так? Можливо, ми ліємо просто під хату воду десь. Самі собі, каналізаційні стоки. Десь тут якраз стіна йде, та, що сиріє, от по центру хати. От оця стіна. По-моєму, тут вона. Правильно я показую? От якщо це просіло, це значить, що відбувається якась там суфозія, ерозія, це вимиваються частки, земля зменшується, воно просідає. Тому що цей бетончик залитий явно, коли це не просіло ще. Правильно я розумію? Водопровід як заведений в хату, розкажіть. Ну давайте зробимо пояс зверху. Ви ті води позабирайте, ті труби десь тома.
якісь попри паркан, там шанець якийсь, бо воно як-ніяк, але є туди трохи уклончику, бачу. Бо зараз копати тут всякі дренажі, колодці, перекачки, це такі гроші, що стягнемо зверху поясом, отако тут перетягнемо стіну, а далі побачимо, що до чого. Тому що не хочеться витрачати ваших мільйон денег. І коли ми зробимо кришу, зробимо такі виліти по 80 сантиметрів тут, тут, для того, щоб стіна не мучилась так. Це теж плюси, тому що чим більше піддаші в хати, тим більше плюсів для будинку самого. Так, і от сусідські хати, всі стягнуті, полопші. То це іменно водичка приходить тут десь. Так, ну, мороз піднімає. Значить, це проблема не в нашій хаті іменно, а це глобальна проблема цього п'ятачка. Може, десь хтось щось викопав, русло річки десь змінилось, знаєте, десь. І водичка вже починає поміняти, за пару років починає шукати собі шлях до вашої хати. Тихо, пьос. Тож потріскана ота, вон. Тут всі хати потріскані. Сусідські. Значить, це не під нашою хатою проблема. Що скажеш? Ти ж лучше знаєш. А ви вже поклали лайм чи ще думаєте? Кладіть, давай тут.